Зняти депутатську недоторканність – святкова пропозиція конституційних змін від президента. Сьогодні стане відомо місце і час проведення саміту Росія-США. Позиція Вашингтона щодо України незмінна. Національна експедиція, дослідники спільної історії України і Литви пришвартувалися у Києві. Ці та інші головні новини першої половини дня зараз у випуску. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Троє українських військовиків загинули минулої доби в районі Богданівки. Ще трьох армійців поранено. Російські окупанти відкривали вогонь понад 30 разів. Били з артилерії, мінометів та БМП. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, ситуація уздовж лінії розмежування під контролем армійців. Найбільше обстрілів було напередодні ввечері на Маріупольському напрямі. Саме тоді військові зазнали втрат. Бойовики не припиняли вогонь і сьогодні. Після опівночі зафіксовано вже 8 обстрілів. Українська розвідка повідомила про 10 знищених найманців. Не вщухає стрілянина у районі Ясиноватської розв'язки. Окупанти б'ють по українських військовиках, які утримують рубежі в Авдіївській промзоні. На позиціях бійців побували наші кореспонденти. Біля цієї зупинки на шляху до Ясиноватої уже давно не зупиняється громадський транспорт. Дорога всіяна осколками. Поруч поворот до Донецької фільтрувальної станції. Туди співробітники їдуть лише вдень і під час патрулювання місією ОБСЄ. Це єдині короткі проміжки часу, коли наші піхотинці можуть хоч якось зміцнити свої позиції. Ми мішки наверх викидували, виходить, це поки машини їдуть. Поки викидаємо. Тільки машини проїхали, там буквально пару секунд. Сразу никаємся, потому что лупят только так, только высунь голову. Не стесняются, работают днем, вот, работают ПТРД, снайпер работает. Віктор показує запечену кров на землі. Тут від кулі ворожого снайпера загинув його товариш. Загиблому Русланові Баглику виповнилося 20 років, він був на посту, спостерігав за противником. Виглянув, бліснув оптикою. І сработав снайпер. Навіть не утром, а приблизно в такої пори. Вже ближче 12. Прошило голову, каску зняло. Кілька днів тому ввечері на цій і сусідніх позиціях нашим солдатам довелося ховатися від уже більш прицільного вогню. Бойовики фактично прямою наводкою розстрілювали їх снарядами 23-го калібру. Вчора був виїзд техніки зі сторони ДФС. ЗУ-23 виїжджала, вели провокаційний обстріл. Гранатометы работали тоже, стрелковое вооружение со стороны ДФС. То есть это зафиксировано камерами, все это четко видно. Стреляють вони не з самого підприємства, а попередньо виїжджають за його територію. От ДФС, ну, вони від'їжджають на кілометри і відрабатують по нашим позиціям. Вона стріляла з одної точки, потім почала убігати і добила з іншої точки. Проти цієї тактики російських найманців ховатися за соціальними об'єктами і житловими будинками мирних людей українські військові зізнаються, вони безсилі. Самі з ДФС стріляють і опять же відходять. Чому? Тому що роблять провокацію на вогонь для по ДФС. Ну як ми не стріляємо по ДФС. Чому? Тому що якщо почати стрільбу по ДФС, залишаться люди без води. Даніїл Снісар, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер. Двоє мирних жителів селища Залізного на Донеччині напередодні отримали поранення внаслідок обстрілу з боку бойовиків. Люди саме були у дворі приватного будинку, коли російські найманці відкрили вогонь із мінометів. У чоловіка поранена рука, жінці осколок поцілив у спину. Обох доправили до лікарні. І з 1 липня на Донбасі має бути встановлено режим тиші. Такий підсумок учорашнього засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. Переговори були вкрай складними, кажуть українські перемовники, адже російська сторона традиційно не визнає своєї участі у конфлікті і не бере на себе зобов'язані з припинення вогню. Натомість представники України вимагали на період режиму тиші визначити зони безпеки на неконтрольованих ділянках кордону з Росією, як цього вимагають мінські домовленості. Але дійти згоди не вдалося, тож представники ОБСЄ не зможуть відстежувати рух російської військової техніки через кордон. Наступне засідання у Мінську заплановане на 11 липня, а вже сьогодні-завтра ситуацію на Сході мають обговорити на саміті Євросоюзу у Брюсселі.
Уповноважена з прав людини Людмила Денисова знову прибула до російського Лабытнанги, аби зустрітися з українським режисером Олегом Сенцовим. Про це вона повідомила у Фейсбук. Наразі немає інформації, чи пустили її до ув'язаного. У приміщенні колонії вже перебуває колега Денисової Тетяна Москалькова. За попередньою інформацією, вона також планує зустріч із Сенцовим. Із 16 травня бранець оголосив голодування, допоки Росія не відпустить усіх утримуваних українців. 22 роки відзначає сьогодні Конституція України. Головний закон Верховна Рада ухвалила у ніч проти 28 червня 96 року на п'ятий рік незалежності. За проголосували 315 депутатів. Документом була визначена сильна президентська влада, гарантовані права приватної власності, затверджені нова державна символіка та статус української мови як єдиної державної, а Крим визнано автономною республікою у складі України. У Конституції передбачена сувора процедура її змін. Для редагування, в залежності від розділу, потрібно від 2/3 до 3/4 конституційного складу парламенту. Зазначимо, що 4 місяці тому Петро Порошенко запропонував закріпити в основному законі стратегічну мету України – членство в ЄС і НАТО. А сьогодні він рекомендував іще одну конституційну зміну – скасування депутатської недоторканності. Про це президент заявив під час урочистостей біля пам'ятника гетьману Пилипові Орлику, чия конституція 1710 року і лягла в основу чинної. Я чекаю, що Верховна Рада, не зволікаючи часу, якнайшвидше прийме ці зміни до Конституції, адже кожен народний депутат обіцяв зняти депутатську недоторканність. Прошу, зараз дуже гарний час для цього рішення. У Чернівцях напередодні зустріли бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Понад 8 місяців вони служили на Донбасі і, на щастя, без втрат повернулися додому. Як зустріли героїв, бачили мої колеги. Свого чоловіка чернівчанка Марина Денисенко не бачила довгих 8 місяців. В минулому – приватний підприємець. Він підписав контракт, щойно ситуація на Донбасі загострилася. Всі свята, всі дні народження, всі сімейні події, які відбулися разом з тим Новим роком, для нас це дуже велике свято. Все цього року тато бачив тільки з фото і з відео, які по можливості ми йому передавали. Але захищати країну також хтось повинен. І я думаю, що це наша сім'я має це перенести, і ми справимось, ми сильні. На плацу цієї військової частини і сміх, і сльози радості. Подружжя кузиків у строю бійців виглядає свого сина. Для 26-річного солдата це вже четверта ротація. Я за ці 4 роки стільки сліз виплакала, що, мабуть, за все життя своє стільки не плакала. Я казала, що я кланяюсь і дякую всім українським матерям, не лише себе так жалію, а всіх, всім, чиї сини побували в цьому АТО. Їх майже 500 військовослужбовці 80-ї окремо десантної штурмової бригади несли службу на території Луганської області. Бійці саме цього підрозділу боронили Луганський аеропорт, а у вересні 14-го разом із айдарівцями потрапили у засідку під Веселою Горою. Ми виконали саме головне завдання. Це на сьогоднішній день всі 100%. 8 місяців тому ми вибули в зону проведення АТО і 100% особового складу повернулися. Зустрічають військових і колишні побратими. Дуже багато з хлопцями пройшли і будуть це цінувати до кінця свого життя. То, що вони для мене зробили, то, що я з ними пережив. Військовим вручили нагороди та премії. Волонтери приготували також і свої подарунки. Дякую кожній родині. І дякую Богові, що всі повернулися. І молю Господа, аби ця ротація була останньою. Зараз військових чекає довгоочікувана відпустка. Уже в серпні почнуться бойові злагодження. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.
На Вінниччині 62 людини опинилися на лікарняних ліжках після випускних вечорів. У 23 дітей ознаки гострої кишкової інфекції, спалах виник у селах Стратіївка та Бондурівка. Страви для частування на обох випускних замовляли та готували у місцевому кафе. Його власницю, а також директора навчального закладу притягли до адміністративної відповідальності. Україна може втратити свої позиції серед світових виробників меду. Наразі наша держава посідає в цій галузі 5-те місце у світі та є лідером європейського ринку. Але цьогоріч меду може не бути через загибель бджіл. Ми вже розповідали про випадки масового отруєння у західних областях. І ось тепер Сумщина. У селі Яровому селяни мають мільйонні збитки. Хто ж винен, намагалися розібратися наші кореспонденти. Олександр – пасічник із 30-річним стажем. Розповідає, що за три дні мав би вже качати перший мед. Меду його не буде. Те, що ми надіялися, його не буде. Тому що ось бджола лежить коврами. Біля нас, біля уліків. Наша надіжда вже пропала. 135 тисяч я потеряв убиток. Ось. Селяни переконують, у масовій загибелі бджіл винні місцеві аграрії. Так як оприскують пшеницю, то додають туди або цукор, розводять яд, або патоку, щоб цей препарат прилипав до пшениці, до листочків, до стебел. Бджола сідає на пшеницю, п'є цю сладку воду і травиться. Експертиза показала, комахи загинули від інсектициду, яким фермери труять шкідників. Ну, не завжди я скажу, що аграрії виконують ці умови, які по санітарним нормам, тому що другий раз оприскують дуже близько до села, в людей запаморочення починається, тошнота, і вода в колодязі навіть вкус міняє. Окрім того, поля обробляли хімікатами, не попередивши громаду, а це суворо заборонено, коментують у департаменті агропромислового розвитку. Вони мають попереджати суб'єктів господарської діяльності, в даному випадку це бджільництво, щодо часу, місця, застосування препаратів, самого препарату, термін його дії, і це має бути публічно через засоби масової інформації. Селянам радять у таких випадках звертатися до Держпродспоживслужби по лабораторне обстеження. Із її висновками можна звертатися до суду. Єдине, що стримує, це те, що самі пасічники поза законом. На Сумщині офіційно зареєстровано усього 120 бджолосімей, тобто лише третина від справжньої кількості. На жаль, самі пасічники не повідомляють ні органи Держпродспоживслужби, ні територіальні, ні власники цих полів, і вони не знають про те, що на цій території розташовані пасіки. Тому, згідно законодавства, вимог законодавства, вони повинні мати як ветеринарні паспорти на пасіки, так вони повинні бути зареєстровані в Держпродспоживслужби. Сумна історія бджолярів Ярового не єдина в Україні. Цьогоріч зафіксована рекордна кількість випадків таких отруєнь. У травні сотні тисяч бджіл загинули в Запорізькій та Дніпропетровській областях, мільйони на Волині та Прикарпатті. Повсюди експертиза засвідчила смерть від отрутохімікатів. Але випадків, коли селянам вдалося притягти аграріїв до відповідальності – одиниці. Та й покарання передбачене мізерне. Максимальний штраф – 300 гривень. Сергій Ружицький, Олеся Боровик. Новини телеканал Інтер. Сумська область. Три місяці під цілодобовим домашнім арештом проведе начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції у Хмельницькій області. Такий запобіжний захід правоохоронцеві призначив суд за хабарництво. Спільно зі своїми підлеглими він, за даними слідства, налагодив схему додаткового заробітку. За 5 тисяч гривень не лише оформлював дозволи на транспортування фур, а ще й надавав патруль для супроводу, аби ніхто інший не спиняв і не перевіряв вантажівки. Санкція частини 3 статті 38 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права займати посади в правоохоронних органах на строк до 3 років, а також з конфіскацією майна. У
Продовжуємо випуск новин. Сполучені Штати не змінять своєї позиції щодо анексії Криму у ході саміту в РФ. Про це заявив радник глави Білого дому з нацбезпеки Джон Болтон. Місце і час проведення саміту Росія-США мають повідомити сьогодні. Це розповів помічник російського керманича Юрій Ушаков за підсумками зустрічі Путіна та Болтона. За його словами, для саміту обрали дуже зручне, як для Москви, так і для Вашингтона місце. Це буде третя країна. Теми зустрічі президентів – економічні зв'язки, ситуація в Сирії та в Україні, а також втручання в американські вибори. Дональд Трамп має намір порушити українське питання на саміті НАТО. Про це заявив заступник держсекретаря США Джон Салліван в розмові з українськими журналістами. Які саме теми обговорюватимуть у Брюсселі, політик не уточнив, утім наголосив, у США не задоволені блокуванням Угорщиною політичної співпраці України з Альянсом. Саміт НАТО відбудеться з 11 по 12 липня у Брюсселі. У двох дискусіях про операцію в Афганістані та безпеку на Чорному морі візьме участь президент України Петро Порошенко. Американський штат Огайо визнав Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Про це повідомило посольство України у США на своїй сторінці у Фейсбук. Відповідну прокламацію видали губернатор штату Джон Касич та віце-губернатор Марі Тейлор. Відтак Голодомор вже визнано геноцидом українського народу у 12 американських штатах. А от 17 американських штатів подали до суду на Білий дім за нелюдське та незаконне розділення сімей мігрантів. Ініціаторами стали генпрокурори штатів Вашингтон, Нью-Йорк та Каліфорнія. Вони оскаржують законність запровадженої президентською адміністрацією заборони на в'їзд для біженців. Раніше генпрокурор Джеф Сешенс доручив притягати до відповідальності всіх дорослих, які намагаються потрапити до США нелегально. Їхніх дітей забирали до так званих ізоляторів. Ця політика набула чинності з квітня. Відтоді у центрах для утримання опинилися понад 2000 дітей. Суд у Каліфорнії вже постановив, що розділені родини потрібно воз'єднати протягом 30 діб. У Франції мають намір відновити військову службу для 16-річних. Відповідний план уже розробив уряд. Програма складатиметься з двох етапів – місяць обов'язкового навчання громадянської культури та рік оборонного вишколу. Повернення військової служби із 16 років – це передвиборна обіцянка Еммануеля Макрона. В такий спосіб планують заохотити молодь до активнішої участі у житті нації. Захистіть нас від веганів, просять владу французькі м'ясники. До уряду вони звернулися з відкритим листом. Закликають урятувати традиційну кухню та вгамувати противників споживання м'яса. Адже останнім часом ті поводяться украй агресивно. Трощать крамниці, малюють на вітринах графіті, обливають вікна штучною кров'ю. Механічний кухар. У французькому ресторані працює робот-піцайоло. Машина опанувала усі тонкощі кулінарного мистецтва. Робить корж ідеальної форми, змащує тонким шаром томатної пасти та викладає на нього всі необхідні інгредієнти. Ну а загалом, за словами розробників, на приготування страви робот витрачає 4,5 хвилини. Його перевага – 3 руки. Завдяки цьому він може готувати кілька піц одночасно. Як не дивно, робот не вправніший за справжнього живого кухаря. Він готує піцу за 4 хвилини і 30 секунд. Однак має 3 руки, тож фактично, якщо піцайоло за годину може приготувати 40 піц, то робот аж 120. Інформаційна агенція Bloomberg назвала 25 найбагатших родин світу, які передають статки від покоління у покоління. Перше місце посіли Уолтони, які володіють мережею супермаркетів Walmart. У них понад 12 тисяч магазинів по всьому світу. Їхні статки оцінюють у понад 150 мільярдів доларів. На другому місці родина Кохів із майже 95 мільярдами, заробленими на видобутку нафти. На третьому – сімейство Марсів, виробників батончиків Milky Way, Mars і цукерок M&M's. У них близько 90 мільярдів доларів.
У Києві сьогодні стартує унікальний фестиваль архівного кіно «Німі ночі». Свої двері перед глядачами відчинить найбільший в Україні кіноархів – Національний центр Олександра Довженка. У програмі дві світові ре-прем'єри українських фільмів, які донедавна вважали втраченими, та дві унікальні стрічки, створені за участі українських кіномитців-іммігрантів. Хто і як повертає їх на великий екран, розкаже Поліна Спасенко. У цих стінах друге життя уже отримали понад півсотні старих кінострічок. Особлива гордість реставраторів – «Земля Довженка», мультфільм «Козаки» та ретроспектива Кіри Муратової. Найбільший український кіноархів – Національний центр Олександра Довженка. Тут зберігаються понад 5 тисяч українських та зарубіжних фільмів. У цій лабораторії архівне кіно реанімують. Вот это характерная царапина, которая возникает на пленке из-за пыли или из-за капельки влаги. Я нажимаю, и он исчезает. Свіжа робота реставраторів – відновлений фільм «Людина і мавпа» 1930 року. Тогочасна критика зарахувала українську стрічку до кращих зразків науково-популярних фільмів. Його вернули центру Довженка із японського кіноархіву. Вот вопрос. Что делал в японском киноархиве фильм, снятый украинским режиссером в 30-м году? Вот в этом историческая ценность. У відреставрованому вигляді майже 90-річну стрічку сьогодні покажуть уперше. Всього на фестивалі архівного кіно «Німі ночі» цьогоріч представлять 9 фільмів початку минулого століття. Блок українських радянських фільмів, блок так званого репатріаційного кіно, ми їх називаємо так. Це фільми, створені за кордоном в Європі або в Америці за участі українських акторів, і блок світової класики. І ще одна репрем'єра – сатирична комедія «Свині завжди свині. Станція Пупки» 31-го року. Фільм зняв учень Леся Курбаса. Стрічку, що висміює бюрократизм і міщанство, довго вважали втраченою, допоки в 2015-му її не віднайшли у Федеральному архіві Німеччини. Усі фільми наново озвучили сучасні українські музиканти. Так, з подачі проєкту «Супремус» звучатиме американська стрічка «Вітер» 1928 року. В партитурі дуже багато елементів і околокласичних, околоакадемічних, і ембієнт, і електроніка. Появляються якісь дуже необычні трактовки содержання фільму. У випадку з українською кінокласикою, яка в 20-ті роки майже вся була агітаційно-пропагандистська, нам йшлося також про те, щоб музиканти деконструювали цей пропагандистський меседж. Кінопокази «Німі ночі» триватимуть 3 дні в Києві та Одесі. Це єдиний фестиваль архівного кіно в Україні. Його проводять уже 8-й рік поспіль. Поліна Спасенко, Сергій Килимник, новини, телеканал «Інтер». У київському порту пришвартувався корабель із литовськими телевізійниками. 43 учасники реаліті-шоу «Національна експедиція» будуть мандрувати Дніпром та дізнаватися більше про спільну історію України та Литви. Як зустріли іноземних гостей, бачила Юлія Касян. Свою подорож Україною учасники литовського телевізійного проєкту «Національна експедиція» розпочали суходолом. Спершу відвідали Західну Україну, далі побували в Чорнобилі, а звідти уже Дніпром прибули до Києва. Наш корабль «Вітов» великий, він спустив на воду тільки сьогодні. Пограничники не розуміли, що це за віжа і як її оформляти. Так что, ну, слава Богу, я перестраховался немножко и взял маленький тоже деревянный корабль на всякий случай. Так этот на всякий случай уже случился, и мы начали экспедицию вовремя, но плыли на маленьком судне, а сейчас уже все перейдемо на большою. Загалом у команді експедиції 43 мандрівники. Це історики, учені, телевізійники. Є навіть гонщик та репер. Моніка у Литві має власний судоплавний бізнес, а у проєкті свою особливу роль. Я на експедиції вожу корабель, катер. Тобто у мене є катер, де сидить вся група операторів, і ми там стараємося хороший вид взяти. Проєкт існує вже 4-й рік. У минулих сезонах судно подорожувало Литвою, Польщею та Білоруссю. Щодня відеооператори проєкту знімають понад 16 годин відео, яке потім змонтують у 28 передач. Усі будуть присвячені Україні. Вони будуть спілкуватися з українцями, зустрічатися з людьми, відвідувати історичні, культурні пам'ятники, навіть природні, і показувати глядачам Литви і Україну. Я думаю, цей проєкт перш за все про дружбу між Литвою і Україною.
Експедиція триватиме до 12 липня. Шлях пролягатиме Дніпром від Києва до Херсона. Маршрут розробляли литовські історики та науковці. Ну, работаем все время, думаем, что, где, когда остановиться, что сфильмовать, о чем рассказать, где сделать такие конкретные снимки, а где сделать такие, скажем так, дебаты про судьбы региона, про судьбы Украины, про Литву. Своє знайомство з історичними пам'ятками столиці експедиція почала з розкопок на Поштовій площі. У Києві телевізійники пробудуть ще два дні, після чого продовжать мандрівку. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося приблизно о 16:30. Стежте за програмою і на все добре.